Сьогодні ми з вами розріжемо дуже смачний кавун. Перед нами кавун Бонта F1 від компанії Семініс. Він гарний, округлий, шкірка зелена, смугаста, тверда і досить пружня. Після розрізки ми поглянемо на його м'якоть. Як я вже казала, він досить пружний, стиглий, тому розрізається не так важко. Шкода, що технології не передають запахи, тому що даний кавун дуже ароматний, як тільки я розрізала його, почула цей запах. Колір м'якоті рожевий, шкірка середньої товщини, не досить велика, але й не надто тонка. Як бачите, він досить соковитий. Насіннєва камера середнього розміру, насіння не дуже багато, але воно є. Що ж, тепер давайте його скуштуємо. Кавун дуже смачний, хрумкий, насиченого смаку, солодкий. Я думаю, що він буде чудово виглядати як на прилавку, так і на вашому столі. Дякуємо за те, що дивитесь наші відео. Підписуйтесь на канал.